Вітаю вас на уроці мистецтва. Мене звати Саша Савченко. Портрет – чи не найпопулярніший жанр? У чому ж річ? Зі сприйняттям портрета пов'язано безліч стереотипів. Дивлячись на нього, ми часто забуваємо, що дивимося на зображення, а не на людину. Ми намагаємося прочитати характер людини через її зображення. Це не дивно. Портрет найближче стоїть до центральної проблеми європейського мистецтва – створення ефекту життєподібності. Портрет – це жанр образотворчого мистецтва, який зображує людину, зосереджуючись на її обличчі, зовнішності загалом, а також передає психологічний стан, соціальний статус і належність до певної історичної епохи. Найдавнішим малюнком людського обличчя нині є зображення, знайдене в печері Вільйонер у Франції, ймовірний вік якого складає 27 тисяч років. Однак місцем зародження портрета вважають не Францію, а середземноморські цивілізації – Єгипет, Грецію, Рим та Візантію. На той час портретний жанр був більш затребуваний у скульптурі, аніж у живописі. У давньому Єгипті зобразити людину потрібно було після її смерті, щоб вона мала двійника у цьому та потойбічному світі. У середньовічні часи, коли мистецтво підпорядковувалося церкві, у живописі створювали виключно релігійні образи. Реалістичний і натуралістичний портрет трапляється не досить часто. Зображення мало передати роль людини в суспільстві. Блакитний одяг свідчив про духовну чистоту, а червоний – про належність до земного матеріального світу. Підстрижена голова вказувала на чин монаха, а німб над головою – на святість персонажа. Німб – це коло або сяйво довкола голови особи в релігійному мистецтві, слугує для вказівки на святість цієї особи. Розвиток портретного жанру стався в епоху Відродження. Саме тоді з'являється знаменита Мона Ліза італійського художника Леонардо да Вінчі. У 17 столітті важливе місце в європейському живописі посідає камерний, інтимний портрет, мета якого – показати душевний стан людини, її почуття та емоції. На відміну від пейзажу, портрет приносив митцям хороший заробіток. Як ви думаєте, чому? Людям подобається і подобалося мати своє зображення. Багатії замовляли портрети у художників, щоб зафіксувати свої статки, одягалися в найкращий одяг і демонстрували прикраси та зброю. Деякі живописці прагнули підлиститися до заможного замовника і намагалися виокремити найпривабливіші риси його зовнішності та приховати недоліки. Проте найбільш сміливі й талановиті майстри та майстрині не боялися і зображали людей такими, якими вони були насправді, не приховуючи їхніх фізичних та моральних недоліків. Як от члени родини на сімейному портреті Карла IV, іспанського художника Франциско де Гої. У 18-19 століттях усе частіше на портретах з'являються не знатні персони, а прості люди в повсякденному оточенні. Жанр портрета тепер стає одним із найяскравіших способів передати настрій і дух епохи, показати, які зміни відбуваються в соціальному житті. У 20 столітті розвиток технологій, поява фото та відео суттєво впливає на портретний жанр, адже знаходять інші способи відображення дійсності. Залежно від призначення і способу виконання портрета виокремлюють такі його види – парадний, релігійний, колективний, камерний або інтимний, сімейний, парний, автопортрет. Якщо ви читали або переглядали стрічку «Гаррі Поттер та філософський камінь», то пам'ятаєте цей епізод. У замку Гогвартс будь-які чудеса, зокрема й портрети, що оживають, не дивина. Однак в англійській літературі цей мотив з'явився задовго до британської письменниці Джоан Роулінг, яка створила світ Гогвартса. Такі фантазії породжує справжня атмосфера замків і палаців, обов'язковий атрибут яких – парадні та сімейні портрети, мовчазні свідки минулого, його інтриг, пристрастей та драм. Парадний портрет – це різновид портрета, котрий створюють із метою звеличити і ославити зображену особу з підкресленням соціального стану, багатства і престижу. Наприклад, Петро Могила, український політичний, церковний, освітній діяч, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Автор цього портрета
невідомий. Однак можна допустити, що художник відчуває повагу до цього історично важливого діяча. Важливими елементами парадного портрета тут є атрибути, які вказують на діяльність Петра Могили. І скіпетр у руці, який символізує владу, що належить політику. І розп'яття праворуч, яке свідчить про релігійну діяльність митрополита. І костюм та аксесуари, що належать представнику такого чину, і герб. Сакральний або релігійний портрет – це зображення людей, пов'язаних з подіями у священних текстах, а також із діяльністю церков, храмів і культів. Такі зображення виникли з ікони живописного мозаїчного або рельєфного зображення Ісуса Христа, Богородиці, святих і подій Святого Письма. І продовжилися до живописних портретів та експериментів із зображенням персонажів священних текстів, у яких найважливішим став символ. На екрані величезне за розмірами полотно «Мадонна з немовлям» італійського художника Рафаеля для вівтаря церкви Святого Сікста. Його зображення теж є ліворуч від Мадонни, а праворуч – зображення Святої Варвари із двома янгулятами внизу, що стали мотивом численних листівок та постерів. Колективний портрет – це зображення групи людей. Таким є, наприклад, зображення музикантів на барельєфі, знайденому в гробниці Ванчуйджі провінції Хебей у Китаї. Камерний, від латинського слова камера, кімната, або інтимний портрет – це зображення однієї людини, яке передає її почуття та переживання. Українська художниця Алла Горська зобразила поета і перекладача Івана Драча зосередженим і вдумливим, таким, яким він їй запам'ятався у часи створення клубу творчої молоді, до якого вони обидва належали. Сімейний портрет – це зображення членів родини разом. Як ви думаєте, з якою метою художником замовляли сімейний портрет? На таких картинах можна було намалювати всіх членів родини, щоб це зображення могло розповісти про сімейний рід та побут, відтворити домашню обстановку. Наприклад, на картині французького художника Анрі Матіса зображено його сім'ю в спокійній домашній обстановці. На дивані за улюбленим рукоділлям, вишиванням сидить дружина Амелі. З книгою в руці стоїть дочка Маргет. У центрі кімнати за шаховою дошкою сини П'єр і Жан. Парний портрет – це зображення двох людей. Картина американського художника Гранта Вуда «Американська готика» – зображення сцени, якої ніколи не було. Хоч для фігури фермера та його доньки художнику позували реальні люди з його оточення. І хоч будинок, зображений позаду, точна копія будинку в стилі теслярської готики, який зауважив одного дня майстер і вирішив зобразити на його тлі людей, котрі могли б жити в такому будинку. Автопортрет – це портрет художника, виконаний ним самим. Автопортрет для художників міг стати і персональним маніфестом, тобто публічною заявою художника про наміри та погляди у творчості, а також способом відшукати власну ідентичність, тобто власне «я». Такими є автопортрети мексиканської художниці Фріди Кало. Один із них – автопортрети з терновим намистом на екрані. І зв'язок із мексиканським фольклором, народним мистецтвом, і зміни в особистому житті, які передували написання цього портрета, і пошук художньої мови могли вплинути на зображення мисткиною самої себе. Ми народжуємось у цьому світі і поступово набуваємо певних притаманних лише нам фізичних ознак і рис характеру. З волі батьків, родичів ми отримуємо ім'я, прізвище. Проживання у певному населеному пункті дає нам можливість називатися його мешканцями. Наше походження, особливості культури, в умовах якої ми зростаємо, допомагають сформувати у нас відчуття належності до певної спільноти. Під час навчання, професійної зайнятості, громадської активності, у стосунках з сім'єю, родиною, друзями, колегами ми формуємось як особистості, розвиваємо власне «я», усвідомлюючи при цьому належність до різноманітних суспільних груп – великих і малих. Результатом такого складного процесу – конструювання власного «я» і є ідентичність. Пропоную вам намалювати автопортрет із відображення в дзеркалі, з пам'яті або ж із фотографії. Тільки додайте якусь деталь, що вказуватиме на певну вашу особливість, рису характеру чи вподобання. Не бійтеся експериментувати та здійснити пошук власного «я», малюючи автопортрет. Повторімо, що таке портрет і яких різновидів він буває. Портрет –
Це жанр образотворчого мистецтва, який зображує людину, зосереджуючись на її обличчі, зовнішності загалом, а також передає психологічний стан, соціальний статус і належність до певної історичної епохи. Залежно від призначення і способу виконання портрета, виокремлюють такі його види – парадний, релігійний, колективний, камерний або інтимний, сімейний, парний, автопортрет. Портрет – чи не найстаріший жанр мистецтва. З'явившись у стародавньому світі, він існує дотепер, виконуючи майже ті ж функції, що й раніше. Заміщає зображену людину, змушуючи відсутнього здаватися присутнім. Бувайте!